Привіт, привіт, мої найкращі. Сьогодні я до вас з майстер-класом. Але спочатку я вам хочу розказати, що сьогоднішнім відео я закрию відразу три своїх борга. Один – в спільному проєкті «В'язання із залишків». Другий – у спільному проєкті «Кольоровий рік». І третій – у спільному проєкті «Візерунки.ua». Для «Візерунки.ua» буде майстер-клас. Для в'язання із залишків, краса із залишків, буде дійсно краса, і це дійсно залишки. А у спільному проєкті «Кольоровий рік» у нас тема квіткова, не пам'ятаю що, але травень в мене точно квітковий. І сьогодні я вирішила, що нам потрібно зв'язати аксесуар. Я взяла ось такий обруч і зв'язала на нього ось такий чохол. Щоб зв'язати такий чохол, я взяла отаку ниточку. Це приблизно 600 метрів, 300 метрів у 100 грамах ниточка, але вона вдвоє, то вона стала товщиною десь 150. Так, беремо десь, ось приблизно таку ниточку. Ну, я не знаю, яка у вас ниточка буде, ви поміряєте по своєму обручу, але приблизно тут, ось в дві нитки, у мене 150 метрів у 100 грамах. І я зробила ось так, просто прив'язала ланцюжок із повітряних петель, 5 петелечок. 1, 2, 3, 4, 5. Так? Навіть 6. Закрила їх в кільце. Так, щоб виворітна сторона була наверх. І потім почала в'язати. По колу. Цю прив'язала. І далі по колу. Ось таким чином. Чіпляючись за напів петлю, по колу я в'язала таку трубочку. Ось так. Весь час по колу. Але вам потрібно буде поміряти по вашому обручу і по вашій пряжі, як воно у вас там знаходить, нормально чи ні. Там на обручі невеличкі такі гостренькі, як розчіска, однорядка такі. Ось тут такі голочки маленькі, щоб волосся трималося. То у мене, бачите, воно просповзнуло, а як у вас, я не знаю. Але воно тугенько, та не надто. Саме ось таким способом. Бачите, от серед, хто в'язав з бісера оці ланцюги, чи як вони називаються, буси такі з бісера, шнури, то з легкістю згадає, як це в'язати. От. Хто не в'язав, то ось так от, бачите, під петелечку, під напів петлю. Проділи ось гачечок ось сюди, бачите. Зачепили і прив'язали. Все. Нічого тут воєнного нема. Коли у вас вийшла такий шнурок, уже досить великий, то ви його міряєте на свій обруч і натягуєте. Акуратно, бо якщо приділити, ну, нажати сильно на цей пластик, то він може лопнути. Тому потихеньку одягаємо цей шнурок. Ось такий він виходить. Ось він тут такий. Поміряйте по своєму обручу. І ось так натягнула я. Натягнула, краєчки позашивала. І тут. І ось таке диво в мене вийшло. Тепер мені треба його прикрасити. Прикрашу я його ось такими квіточками. Ось такими квіточками.
Ось такими квіточками я прикрашу цей обруч. Як в'язати квіточки, я вам зараз покажу. Беремо ту саму нитку, той самий гачок, робимо кільце амігурумі, так, піддіваємо ниточку і прив'язуємо 8 стовпчиків без накида. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Кільце затягуємо туго і з'єднуємо оці петлі. Отак, крайні. Все, поєднали. Далі в'яжемо самі ось такі пелюсточки. Ось так. В'яжуться надто легко. Робимо 5 повітряних петель, ланцюжок. 1, 2, 3, 4, 5. Далі робимо 3 накиди. 1, 2, 3. Тепер вдіваємось в першу сюди петелечку під ланцюжок і прив'язуємо отак. 1 петля, потім 2 петлі, ще раз 2 петлі, ось зачепилось так, ще раз 2 петлі і ще раз 2 петлі. В 5 прийомів. 5, 1, 2, 3, в ту саму дірочку. І ще раз першу петлю прив'язуємо 1, а тепер по 2 до кінця. 1, 2. 2, 2, 3, 2, 4, а перша була 1. 1, 2, 3. Таких стовпчиків ми вив'язуємо 5 штук. 1, 2, 3, 4, 5, 3, 1, 2, 3. Але перші 3 стовпчики ми в'яжемо в цю петелечку, а другі стовпчики 2 і 1 ланцюжковий ми прив'язуємо в наступну дірочку. Ось тут ланцюжковий стовпчик, 3 стовпчика з 3 накидами. Тепер в наступну дірочку 2 стовпчика з 3 накидами. Так, сюди ж. І тепер ланцюжковий. 1, 2, 3, 4, 5. І в цю ж саму дірочку ми його закріпляємо. Ось так. Опа. Далі. Ще раз 5 ланцюжкових. 1, 2, 3, 4, 5. 5 повітряних ланцюжок. 5. Так само робимо. 5 стовпчиків по 3 накиди. Ось такі патентні стовпчики з 3 накидами. І таким чином ми робимо 4 отаких пелюсточки, кожна з яких потрапляє в 2 петлі. Ось, дивіться. Зараз ми тут. Тепер в наступну петлю, ось сюди, ми прив'яжемо 3 патентних стовпчика з 3 накидами. В наступну 2 патентних стовпчика з 3 накидами і сюди ж 1 стовпчик із ось таких повітряних петель. В'яжемо.
Так, доходимо до кінця. У нас лишилась одна петелічка. Тут все, все як і треба. От в крайню петелічку. Так, і тепер мені треба закріпити. Ось сюди я і закріпляю, як і перші рази. Ось так. Раз і закріпила. Цю петелечку я перетягую на виворіт. Отак. Ниточку відрізаю. Протягую в цю петелечку. Отак. І нитки ховаю. В довільному порядку, де мені захочеться. Так. Хвостики обрізаємо. І цю так само ховаємо. Ось така квіточка у нас вийшла. Її можна і так завернути листочки, і так завернути, як вам хочеться. Навіть можна ось таким бутончиком скласти. Ось. Але мені не подобається, що вона така лиса. Мені подобається ось така серединка. Бачите? Така серединка. То я взяла будь-яку ниточку, яка у мене тут є по кольору, щоб мені сподобалось, як вона підійшла. От. І ось що я зробила. З лицевої сторони, не з виворітної, а з лицевої, підчепилась за будь-яку ниточку, яку зачепила. Ой, Боже, яке туге. То його таке туге в'язав. От. І ось сюди, в оцю дірочку посередині, придавила оцей вузлик. Ось так. О. Далі. Тепер, отак, перекриваючи вузлик, я ниряю в будь-яку. Отак, сюди. Отак, будь-яку дірочку. Раз. Тепер виходжу напротив дірочки, ось тут. І переступаю трішки далі. Ось так, сюди. А тут знизу заходжу трішки далі. І так по колу. До тих пір, поки мені не почне подобатися. І ось так переступаємо знизу, а тут згори вниз. Треба так, щоб ниточка лягала не по центру серединки, а трішки збоку. Трішки вбік.
І от у нас уже вийшла така всередині, як квіточка. Все, досить. Ось така серединка вийшла. І ось така вона ззаду. Ззаду я закріпляю за будь-яку ниточку. Так. Тут чіпляюсь. Затягую і затягую на вузлик. Все. Цю ниточку ховаю і відрізаю. Ось так. Ось так. Ось. Тепер ці цвіточки треба попришивати. Далі затягаємо нитку такого кольору, як у нас обруч. Так? Вузлик. І тепер приблизно треба розкласти квіточки, як вони у нас будуть пришиті. Ось приблизно хочу ось так пришити. Ось приблизно так. Так. І тому я починаю з першої квіточки. Ось так. Цей вузлик тут треба закріпити отак. І заховати його під квіточкою. Ось так. І будемо шити ось так. Ось сюди. Так. Це отак ляже. Так. І тепер отак під ниточки обруча. Так. І ось сюди під ниточки квіточки. Так, багатенько проходимо, щоб воно плотніше лягало до обруча, щоб плотненько лягала квіточка. Ось так. От, але ж нам так мало, воно буде тіліпатися. Тому ми пришиємо ще. Так. За обруч. Так. Так. І ось тут за ниточки, квіточки. Так. О, тепер уже тугіше, але хочу ще тугіше. Ще раз під ниточки обруча. Так. І отут за ниточки квіточки. Так. Цього досить. Так. Вп'ять в ниточки обруча. Але виходимо трішки далі. Так. Бо до другої квіточки. Ось так. Цю квіточку я кладу ось, бачите, тут листочки отак, а цю ось так. Ось так, щоб можна було отак їх між собою заплести. Так? І тепер задіваю листочки, квіточки. Так, тепер вп'ять в обруч. І в квіточку. І так до кінця, поки всі квіточки не пришиємо. Так, щоб вони були пришиті тугенько і не відпали. І до того ж, я коли пришиваю, я їх так трішки розтягую, щоб вони не скручувались отак в вузлики, квіточки. Ну, а щоб лежали отакими от, бачите? Дужче отут
притискаю до, по краям до обруча. Ось так. Так. Тут я також тугенько пришила. Бачите, пришита тугенько. Але у мене нитка зовсім з другої сторони. То я її отак от під квіточкою просовую і протягую. Так. Куди мені потрібно? Ось так. Ось сюди, ближче. Ось куди мені потрібно, де я буду пришивати нову квіточку. От. І тут вп'ють, в мене буде жовтенька. Так, і так само треба покласти так, щоб листочки переплилися. Ось так. Так. Ось так тугенько. О. Ну і до кінця вже саменькі. Так. Мені не вистачило одної квіточки, то я дов'язала ще одну блакитну. От. І все, зараз припришиваю. Віночок буде готовий. От. Віночок готовий. Ось такий у мене віночок вийшов. Вже не такий дитячий, як був минулого разу. Але він для онучки, а не для мене. Ну от. Ну як вам? Подобається? Мені подобається. Маю надію, що онуці також сподобається. Ось такий віночок. Дякую, що були. Дякую, що подивились. Запам'ятали. Можливо, використали. Поділились з подругами. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку і натиснути дзвіночок.